У Надвірнянській ЦМПБ відбулася зустріч із директором Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярославом Корадчуком та презентація книги «Нацистський терор в Станиславові. Страта 27 оунівців під Божницею 1943 року. Документи і матеріали» з серії видань «З-під землі 2023 року», яку він упорядкував. Як повідомляє автор, мета цієї книги – прагнення з якомога більшою повнотою з'ясувати один із епізодів нацистських репресій – розстріл під синагогою 27 членів ОУН. Детальніше про це розповів сам чоловік. Ми у Надвірнянській міській публічній бібліотеці презентуємо книгу «Нацистський терор в Станіславові. Розстріл під Божницею 27 членів Організації українських націоналістів». Ця історична подія трапилася 17 листопада 1943 року. Чому саме цю книгу, здавалося б, все ж таки про розстріл він відбувався в Станіславові, чому ми саме представляємо сьогодні для міста Надвірне, а все тому, що 5 осіб, які були розстріляні під синагогою, були уродженцями міста Надвірна, і тому для нас було важливо провести цю презентацію саме у місті Надвірна, розказати про цю історичну епоху. Це невеличка збірочка, яка об'єднує як архівні документи, так і спогади сучасників про цю історичну подію, розповідає нам, розкриває її перебіг, як це трапилося, чому це трапилося і водночас, як проходив сам цей розстріл. І безпосередньо для нас було важливо сьогодні її презентувати у місті Надвірна. Директорка ЦМПБ Марта Кушнарчук розповіла про автора книги та звернула увагу на особливу ціль музею – розкривати певні сторінки історії. Музей проводить надзвичайно потужну, велику роботу, ми всі це знаємо, бо часто працівники музею виступають і дають різні інтерв'ю в засобах масової інформації, і також працюють багато над тим, щоб все-таки відкривати нові архіви, і особливий, напевно, акцент у роботі музею – це відкривати ті сторінки невідомі нашої історії, які стосуються репресій, які стосуються нашої історії, нашого краю. Музей дуже багато працює в плані дослідницької роботи саме із свого напрямку. Пан Ярослав і його колеги – це є представники нової генерації дослідників, істориків, які є надзвичайно талановиті, які є надзвичайно фанатично служать своїй справі, виконують свою місію, і зустрічі з ними завжди дуже цікаві. Вже перед глядачами презентації книги Ярославом Корадчуком було пояснено, яким чином було розпочато роботу над дослідницькою діяльністю та з чиєю допомогою. А слід сказати про те, що ми, якщо побачите тут таку емблемку, ми започаткували таку серію з Івано-Франківською міською радою нашого музею, такий намальований бідон металевий, і називається «З-під землі». Поясню чому. Ми досить активно з міською радою, завдяки меценатам, свого часу навіть викупили архів Михайла Дяченка, відомого поета Марка Боєслава Упівського. І ми почали з цього архіву, з інших архівів, документи публікувати. Тому ми вирішили, тут ізображений, бо ми з бідоном купили ось такий металевий молочний бідон, ну, я думаю, всі розуміють, так? І ми започаткували таку серію видань книг на тематику саме українського визвольного руху. І в цій серії вийшла ось ця невеличка така книга «Нацистський терор в Станіславові. Страта 27 членів ОУН». Також присутнім чоловік переповів історію щодо самого розстрілу у усіх деталях, які доповнювали картину подій того часу, адже люди мали змогу почути дещо вперше. Якраз в кінотеатрі «Люм'єр» там йшло кіно і там перебували гестапівці. І хтось доніс в гестапо про те, що в театрі українці збирають зброю і хочуть підняти повстання проти нацистів. Під час обшуку самого приміщення між третім і четвертим рядами на підлозі знайшли різні дані, нині теж є, про те від 3 до 5 пістолетів, одну гранату і набої. Що стало для гестапівців, для Оскара Бранта, керівника гестапо Станіславівського, підставою те, що українці готують збройне повстання проти нацистської влади. На той час по місті з'явилося оголошення про масову, про те, що буде публічний суд. Тисячі жителів міста Станіславів, околишніх сіл, зійшлися під стіни театру, щоб побачити, що відбуватиметься. Ось такі світлини, де якраз видно, де по два гестапівця ведуть по заарештованих, біля кожного з 10 заарештованих по два гестапівця, які ведуть до стовпів. До речі, збереглося 5 фотографій з цього розстрілу. Чому?
під час цієї екзекуції були угорські офіцери, які мали фотоапарат, які практично зафотографували перебіг цього розстрілу під стінами синагоги. Після цього лікар підходив до кожного загиблих, навіть тут, навіть видно вже як розстріл, як тіла обвисли на стовпах, і перевіряв, чи людина дійсно вже мертва, чи ще можливо це. Якщо в'язень був ще живим, то німецький офіцер доходив із пістолета, дострілював його. Третя вже сімка, для того, щоб вони не вигукували гасел, їм наказали зав'язати роти. І, тобто вони вже гасел ніяких не вигукували. Після того, як всі тіла були забрані, їх було повантажено на вантажівку. І, вірогідно, за нашими припущеннями, куди могли вивезти тіла, це в район села Павлівки. Коли прийшли радянська влада, вони написали першу статтю про розстріл 27 совєтських граждан нацистами. Але коли? Через декілька днів вони дізналися про те, що ці люди приналежні до ОУН, ця тема зникає з поля зору, допоки Україна не стане незалежною. Зважаючи на цікаву тематику книги, у стінах бібліотеки відбувалася жвава дискусія. І своє слово додавали Євген Луців та Ігор Андруняк. І в вашій книжці бажано би було дати священника Куницького. Ми за статтю цю говорили. У Вальмасі землі Станіславської він каже, що в другій п'ятірці він переховував цих, перепоховання робив. Він дає прізвище їх. То я думаю, що це потрібно вже поставити крапки над «і». Для українців важливо боротися за свою державу, вести боротьбу проти різних окупантів, що зараз продовжується. І тому хочу побажати вам подальших успіхів у цій роботі, щоб ця книжка була більш докладно видана. І хотів вам подарувати перевидана моя книга «Люди з легенди» про Марту і Мирона Свідруків. Я думаю, що вам буде цікаво. Критично важливо знати свою історію, адже та виступає вічним вчителем помилок і навпаки успіхів наших попередників, які ми повинні знати, щоб мати досконале майбутнє. Також під час презентації відбувався продаж книг по 100 гривень, тому всі виручені кошти направлять на потреби ЗСУ.